Велика прямокутна плита розмістилась на подвір'ї заповідника Хортиця, де зберігаються і реставруються старовинні кам'яні надгробки, знайдені науковцями в ареалі Запоріжжя. Вага плити – 1 тонна 800 кілограмів. На двох її боках збереглися написи «Перші поселенці» і «В пам'ять». На третьому боці – літери сколоті. На четвертому – викарбовано німецькою мовою чоловіче ім'я. За всіма ознаками, це фрагмент саме того монументу, що колись розташовувався у Верхній Хортиці, потім неодноразово був зруйнований і загубився у 1943-му, розповів журналістам Максим Штацький. По-перше, вона підходить за розмірами, по-друге, вона має такі от кутові прикраси, тобто це робилось не просто як плита, а плита під щось таке з натяком на декорацію. Семиметровий монумент Менонітська громада звела до сторіччя переселення на запорізькі землі і заснування колоній Хортиця та Розенталь, повідомив вчений. За радянських часів у 1938 році пам'ятник знесли, розібрали і закопали неподалік, біля стайні. Менонітська громада відновила його у 42-му. При окупації місцева громада попросила комендатуру, ми викопаємо, поставимо самі. Та, будь ласка, що хочете, робіть. Це ваш пам'ятник, вам карти в руки. Вони встановили, і потім, власне кажучи, він і зник. Ну, фотографія 42-го року, вона існує, там стоїть чоловік. Скоріше за все, це командир АНЗАС групи істориків, да, такий існував Карл Стумп. Він так стоїть, вишивається, що саме цікаво, дивиться на цей, власне кажучи, постамент. У 1943-му монумент знову зруйнували, а його фрагменти загубилися. Вчений шукав їх на території Верхньої Хортиці протягом останніх 10 років. Найбільш ретельно досліджував її центральну частину, де колись стояв пам'ятник. Сьогодні це перетин трьох вулиць – Зачиняєва, Істоміна і героїв 37-ї бригади. А коли знайшов плиту, сам був щиро здивований, зізнався Максим. І вже коли виходив з цього ось видовженого пустиря, то побачив ось під деревом предмет квадратної, умовно кажучи, квадратної форми, тому що він був замовлений землею, зрошив травою, і він доволі таки великий і, на перший погляд, мав рівні грані. Він був приблизно квадратний. Спершу я його виміряв, у мене завжди з собою є чим виміряти така робота, і він мав розміри, які теоретично можуть підходити до того самого постаменту, який оговорювався в дискусії, який шукали, який принаймні точно відомо, що пережив війну. У подальшому основу монументу планують реставрувати і долучити до майбутнього меморіалу з менонітськими надгробками. Першу частину комплексу, 15 досліджених артефактів, мають встановити вже незабаром неподалік реставраційного цеху на Хортиці. Одночасно продовжуватимуть шукати решту менонітського пам'ятника, повідомив вчений. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.